вітаю всіх, дякую, що прийшли на нашу дискусію, відгукнулися на нашу пропозицію. Пропоную провести дискусію сьогодні на тему, як можна об'єднати зусилля громадських організацій, організацій, які здійснюють моніторинг влади, проводять контроль за діяльністю влади, а також медіа, журналістів, які також цим цікавляться. Мета цього круглого столу полягає в тому, щоб запропонувати реальні механізми, як можна консолідувати це середовище. Партнерами є Інститут демократизації та розвитку, проєкт «Владометр». Власне, сьогодні будемо його презентувати тут. Приїхав з Києва пан Ярослав Кобзар, він є редактором цього проєкту, і громадський портал «Citizen Journal». Хочу, щоб, по-перше, до вас звернутися і отримати від вас оцінки, чи існує взагалі потреба в консолідації зв'язків між засобами масової інформації і громадськими організаціями, експертами на регіональному рівні. Тому що на всеукраїнському рівні існує проєкт «Чесно», існує «Владометр». А на регіональному рівні такого немає. Мені цікаво, чи громадські активісти, коли вони реалізують свої проекти, з якими проблемами вони стикалися? Чи можуть медіа якось допомогти в регулюванні цих проблем? І як все це конкретно і дуже швидко висвітлювати? Наразі я даю слово Ярославу, нехай він розкаже і презентує проект дуже коротко, а потім я пропоную, щоб громадські активісти, представники громадських організацій розказали про свої проекти, відповідно, а потім вже будемо на основі запропонованих питань розглядати можливі варіанти вирішення і розробку, прийняття якихось механізмів для того, щоб консолідувати це середовище і вирішити ці проблеми. Вітаю, шановне товариство, мені дуже приємно вас бачити. Дуже приємно, що так багато зібралося людей подискутувати на цю тему. Хотів би трошки розказати про «Владометр». Я думаю, що дехто з вас, можливо, чув про нас, дехто ні. Ми є проєктом контролю за політичними обіцянками. Проєкт був створений 2 роки тому, і його задача була зібрати якомога більше, зафіксувати якомога більше обіцянок політиків усіх рівнів. Там така була задумка амбітна, там і депутати, міністри, регіональний рівень, загальноукраїнський рівень, і потім їх контролювати, ставити їм статус там виконане, невиконане, аби політики не забували і аби виборці не забували. І проєкт був розрахований на те, що активісти на місцях також будуть долучатися до цього процесу, також додавати обіцянки, фіксувати і відстежувати. Ми зібрали базу з 4000 обіцянок, більшість з них висить в роботі, деяких з них ми проконтролювали, з деякими виходили цілі історії. От, і зараз ми трошки міняємо фокус своєї діяльності, тобто ми не стараємося бути всеохопною базою такою єдиноправильною, тому що це доволі важко робити, лише маючи сили в центрі. От, і, ну, і це дуже важко фізично, насправді. Ми зараз намагаємося актуалізувати тему політичної відповідальності за допомогою публікацій, які ми готуємо регулярні, за допомогою зустрічами з місцевими чиновниками, з місцевою владою і також з журналістами регіональними. От, на таких зустрічах, як ось ця. Я є редактором сайту, я займаюся написанням публікацій, додаванням бази обіцянок. І мені б хотілося почути, які, чи ви стикалися з ситуаціями, коли обіцянки розходяться з ділом, або, наприклад, коли даються обіцянки, які потім зависають десь у повітрі, ніхто про них нічого не згадує, тому що це насправді є доволі такою поширеною практикою. Я від кого хочеш почути відповіді першого? Може, Ігор Гаврада? Так, звісно, я просто... Розкажіть про ваші проекти, Буковинський центр виборчих технологій. Так. Давайте таким чином спочатку я попробую, можливо, дещо відповісти на ваше запитання. Ви питали, чи стикалися ми, чи стикаємося ми з тим, що обіцянки розходяться з ділом. Мені здається, що трішки неправильно методологічно,
Тому що треба шукати унікальні випадки. Треба задавати запитання, а чи бачили ви приклади, коли обіцянки виконуються? Хоч одне, правильно, хоч одне, це точно. Хоч одне обіцянку, то вже виконується. І тоді, скажімо, бесіда буде, можливо, в більш конструктивному руслі, особливо, коли нас би слухали ті, хто мали би ті обіцянки виконувати. Що стосується діяльності Буковинського центру виборчих технологій саме в сфері ініціатив з громадянського контролю, моніторингу за діями влади, то, звісно ж, певні напрацювання в цій сфері в нашій організації є. Зокрема, у 2009 році за сприяння Фонду відродження ми втілювали пілотний проект, мета якого була в тому, аби апробувати, наскільки реальною є, наскільки реальним є використання такого механізму громадянського контролю, як громадська експертиза діяльності органів виконавчої влади. Власне, то тільки тоді з'явилася постанова КМІ. Ми спробували провести громадську експертизу діяльність громадської експертизи програми підтримки національних культурних товариств. Ну, що вам сказати? Як і будь-який інструмент, в даному випадку громадська експертиза, він працює добре в тому випадку, коли у використанні цього інструменту зацікавлені обидві сторони. Тобто і, власне, наприклад, громада чи громадська організація, і той орган влади, який стає об'єктом моніторингу. В нашому випадку нам пощастило. Вони були зацікавлені, нам сприяли, надавали там всі документи, проводили зустрічі і так далі, і тому подібне. Частина наших пропозицій експертних було навіть враховано в новій редакції програми. Щоправда, так, ми випустили декілька, як і з об'єктивних, і з суб'єктивних причин, наприклад, декілька там таких етапів, як, наприклад, обговорення наших пропозицій на колегіум держадміністрації. Так? Я не буду вдаватися в деталі, чому це сталося, але тим не менш. Тобто, до чого я веду, що будь-який інструмент громадянського контролю, він дуже добре, результативно, ефективно, може навіть конструктивно працює тоді, коли обидві сторони зацікавлені їй. Якщо громадські організації, як правило, завжди цьому зацікавлені, то інтерес влади він може виражатися по-різному. Коли справа стосується таких безболісних запитань, як, не знаю, програма підтримки національних культурних товариств, де і бюджетного фінансування є не так багато, де схем розпилу бюджетних коштів так само є мало, ну тоді всі з готовністю, напевно, підуть на зустріч, тому що там немає речей, які могли би бути якось пов'язані з кримінальним кодексом. Коли, ну тобі колеги розповідали, пробували моніторити, як використовувалися, наприклад, бюджетні кошти після повені 2008 року, то поступила така пропозиція, а давайте, ну, для того, щоб ви не напружувалися, ми вам підготуємо, ну, фактично, зробимо за вас вашу роботу, дамо всі дані, цифри, навіть сформулюємо деякі висновки. Ну, ви там додасте якусь частину критичності, ну і, власне, всі будуть задоволені. Не варто вам, напевне, втручатися в ту сферу, чому, наприклад, там мостобудівельні бригади їдуть з Дніпропетровська чи з Донецька на Буковину робити мости, чому мости коштують 400 тисяч гривень при взагалі реальній номінальній власності, там максимум 150 і так далі, тому подібне. Да? Тобто там, де є якийсь елемент, ну я б назвав так дуже широко якоїсь корупційної складової, там, очевидно, співпраця є ускладненою, а часом може бути навіть пов'язана з якимось ризиками. Що стосується запитань, які ви виносите на обговорення, як журналіст не може співпрацювати з ініціативами громадянського контролю? Власне кажучи, дуже просто. Те, що роблять громадські організації в цій сфері, щонайменше є гарними інформаційними приводами для того, аби висвітлити ті чи інші речі. Тому що, ну, громадські організації, вони часом зачіпають запитання, які там важливі, можливо, для якихось
вузьких сегментів аудиторії, які не є широко відомі загалом, в тому числі журналістському загалу, але їхня робота в цій сфері, вона, ну, щонайменше приносить інформацію про те, що відбувається, наприклад, там, стосовно того, що як в Чернівцях виконується якась там чергова програма безбар'єрного доступу людей з обмеженими можливостями до адміністративних будівель. Так? І тут зусилля громадських організацій полягають, ну, і основний їхній результат, крім, власне, лобійських зусиль в органах влади, полягає в тому, що вони збирають і фактично, ну, на прагідності перед собою мають гарні, там, не знаю, гарні інформаційні приводи, якісь чудові приклади і так далі. Питання полягає в тому, наскільки засоби масової інформації готові ці приклади брати, висвітлювати і ставити в основу своєї там інформаційної політики. Знову ж таки, така річ не надто поширена, але все ж таки ті, хто працюють в громадському секторі Чернівцій області, напевне, хоча один раз стикалися з відповіддю, наприклад, журналістів, чи частіше це редактори або власники ЗМІ. Хлопці, ви хочете, аби ми висвітлили вашу ініціативу? Вау, супер. А ця ініціатива в рамках якогось проєкту? Так. О, супер. А чи не хочете ви, ну, скажімо так, там проплатити висвітлення? Да? Таке, я підкреслюю, існується, може, не так часто, як би воно могло бути, але таке є. Тобто, чомусь ірахівна думка, що якщо ви отримали якийсь грант, значить обов'язково з цього гранту повинні жити всі, так? В тому числі і засоби масової інформації. Так, звісно, є проекти, де там окремим бюджетним рядком йде промоція, висвітлення засобів масової інформації, але зачасту це не так. Тому ось таке певне питання якогось приватного чи корисливого інтересу, воно часом може перешкоджати. Та висвітлення чи якісь співпраці. Але підкреслю, ці речі дуже легко долаються, вони долаються на рівні того, що кожен чітко розуміє, в чому полягає його задача. Задача громадських організацій, ну, полягає в моніторингу, в лобіюванні. Задача засобів масової інформації полягає в тому, що вони повинні бути своїх глядачів гарними, ну, гарними новинами, так, якісними новинами. Повідомляти людям те, чого вони не знають. Ну і, власне, коли такі ролі розписані і обидві сторони розуміють, то немає жодних перешкод до співпраці. Питання друге. Як реагує місцева влада і політики на контроль за їхньою діяльністю? Вони реагують в різний спосіб. Коли ви запитаєте в них, вони вам завжди скажуть, ми а, відкриті, б, прозорі, ми чудово володіємо усіма цими інструментами, і для нас немає проблем, коли ви будете запитувати нас про нашу діяльність. Але, знову ж таки, до того моменту, коли ці запити не стосуються якихось дуже специфічних сфер, да? Де чиновник почуває себе невпевнено або... Я можу попросити, ну, тихіше, тому що... І ти нам там також скажеш, що Діма. І на дворі, так. Де він почуває себе невпевнено, або де він відчуває, що не все гаразд з тим, що він робить. Є такий спосіб реагування, який полягає в тому, що влада прислухається до того, що її рекомендують. Він, можливо, не настільки часто відбувається, як би того хотілося, але так це є. Наступний момент полягає в тому, чи спосіб реагування, що в усіх там якихось звітах, якщо ви почнете їх вимагати, вам напишуть, що в нас є інструменти співпраці, в нас є приклади взаємодії з громадянським суспільством і так далі. Ну, мене якось аж мало на сльозу не пробило, коли я побачив у звіті одного структурного підрозділу облдержадміністрації інформацію. Ну, вони звітують про те, як вони там діють на ниві євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції. Причому, ну, я використаю непарламентський вислів, примазуються до тих заходів, які вони ніколи не організовували. Максимум, що було, це людина, яка там сиділа і дивилася, що то за захід, з чим його їде. Да? В такий спосіб реагування.
так само є. Тобто давайте ми будемо звітувати про свою гарну діяльність гарними прикладами, до яких ми не маємо абсолютно ніякого стосунку і причетності. Коли наступати на хвіст, знову не парламентський вислів владникам, то вони починають реагувати вправо. Я не хотів би забирати хліб в пана Костеняна, але мені на гадку спадає гнівний лист першого заступника голови облдержадміністрації в період виборчої кампанії. А що є опора, і за які вона деньги фінансується, і взагалі мають ті хлопці в опорі належного освіту, аби проводити громадський моніторинг виборчого процесу, чи не мають? Так? Ну, швидше це було, мені здається, якась така піарна річ чи річ протидію, але тим не менш. Да? Наступили ви їм тоді дуже боляче зі своїми репортажами про обіцянки перших облич держав, області чинити покращення вже сьогодні в окремо взятій області. Ну, ось така була несподівана реакція. Тобто є і такі речі. Коли, знову ж таки, влада чи владні органи не бажають тої співпраці або не хочуть щось оприлюднювати, то будьте спокійні, наше рідне законодавство, нормативно-правова база взагалі дає масу чудових можливостей для того, аби а, відповісти формально, б, не відповісти взагалі, і в, перевести стрілки ще на когось. Ну, за дещо там подібною схемою працювали, наприклад, правоохоронні органи під час виборчої кампанії. До них надходить якась скарга чи заява, вони роблять невинне обличчя і перенаправляють цю скаргу, заяву в окружну комісію, яка не має там її розглядати. Так? Можливо, це трішки стосується не тієї сфери, але логіка і схема дії, вона в принципі десь однакова. І третє, напевне, запитання, чи здатні такі ініціативи, як Владометр або інші, впливати на майбутнє держави. В широкому філософському розумінні на те, що відбувається навколо, впливає все. Да? Всім відомий ефект метелика. Питання полягає в тому, наскільки сильно чи Владометр, чи будь-який інший ресурс, чи будь-які інші колективні зусилля може щось змінити. Ось ця сила змін, вона залежить, напевно, знову від кількох речей. Перше, вона залежить від попиту на такий продукт. Наприклад, якщо Владометр живе 2 роки, очевидно, що його хтось читає, він комусь подобається, і журналісти, що найменше звідти, можуть брати невичерпну базу з, скільки ви сказали, 4000 обіцянок по всіх регіонах, де кожного місцевого чиновника можна рано чи пізно запитати, а пам'ятаєш, Василю, ген 2011-го ти обіцяв газопровод, унде єсте він 2013-го чи 2014-го, так? Тобто повинен бути певний запит на подібні речі. Цей запит може бути суспільним, тобто з боку громадян, населення, громадських організацій, засобів масової інформації, врешті. І цей запит може бути від органів влади. Наскільки він є сформований від органів влади, мені судити важко, але швидше його немає, аніж він є. Наступна річ, вона полягає, напевне, у форматі взаємин чи в форматі політики, яка існує в нашій державі, в нашому суспільстві. Якби формат, у нас політика була насправді публічною, так, як це є, наприклад, в демократичних країнах, якби владники, чиновники і політики переймалися тим, як вони виглядають в очах громадян, то вони щонайменше були б дуже обережні в своїх обіцянках. Так? У нас дати обіцянку, ну, це абсолютно безболісний процес, який нічого від тебе не вимагає, ані зараз, ані в підсумку, і за який, власне, ніхто тебе ніколи не запитає. Тому можна обіцяти дуже багато, виконувати можна взагалі нічого або дуже мало, все одно це не буде критерієм твоєї оцінки, як там політика, владника, чиновника і так далі. Тобто депутат в окрузі може обіцяти напередодні виборів будь-що, тому що він знає, що навіть якщо він не виконує, є маса інших способів переобратися через 4 роки і
його обіцянки виконані чи не виконані, вони не є критерієм оцінки його діяльності. Добре. Тобто вони не бояться своїх невиконаних. На основі вашого досвіду, які основні проблеми можна виділити? Може навіть їх записати зараз, щоб потім можна було якось до них повернутися? Знову ж таки, проблема, напевне, належної взаємодії громадських організацій з засобами інформації. І проблема, я б назвав її так, формальне ставлення до того, що пропонує громадськість. Формальне ставлення до голосу громадських організацій, насамперед, з боку вона не вважає. Хочу сказати, що ця проблема взаємодії громадських організацій і ЗМІ, я сам з нею стикнувся, коли координував платформу «Чесно» в Чернівецькій області. Я тоді не був знайомий з засобами масової інформації, мене ніхто не знав, я журналістів не знав. Це реально проблема. Якщо ти не знаєш журналіста з певної редакції чи головного редактора, доволі складно доносити інформацію. До тебе ставлять доволі критично, не існує ніякого кредиту довіри. Тому доносити те, що ти робиш, дуже-дуже складно. Знову ж таки, виникає питання, чи реально, чи потрібно створити якийсь інтегрований інформаційний майданчик для цього. Ми, наприклад, вчасно знайшли вихід, ми створили власний ресурс, громадський портал. І, власне, там опублікували наші перші результати, а потім їх хтось перепощував. І так, в принципі, це середовище інтегрувалося. Зараз ми запрошуємо громадські організації для того, щоб вони інформацію про свою діяльність у нас опублікували, якісь прес-анонси, прес-релізи. Поки що дуже мало, тому що громадські організації, по-перше, не знають, багато з них не знають, як грамотно писати ці анонси. Звичайно, журналісти їм допомагають, але вони не розуміють, в чому суть висвітлення їхньої діяльності. Я бачу, що це одна із основних проблем. Пропоную пану Ігорю Григоровичу надати слово, бо він поспішав. За 66 років життя я чув багато обіцянок політиків, виконано лише одне, і то не в Україні. Президент Білорусі Лукашенко сказав після обрання, білоруси будуть жити плохо, но недовго. Це виконано. І в зв'язку з подібними речами переважна більшість українців не звертає уваги на обіцянку політиків. Дивляться, все більше людей дивляться на конкретні речі. І коли в нас постає питання про взаємодію громадських організацій і преси, шкода, що було слово, нам вже мусило бігти, я за нею бігу. Саме газета «Версії». Вона має такий досвід, розкрутивши оцю всю історію з «Обленерго», яка далеко не завершена, і я боюся, що от-от прийміть закони не для споживачів, а для монополістів. Але все рівно треба боротися. І чим сміливіше будуть братися за цю справу журналісти, чим більшу допомогу їм надаватимуть громадські організації, тим більше шансів, що десь, може, в наступному житті, я маю на увазі, після цієї влади, ми чогось зможемо і добитися. Я перепрошую. Дякую, гарно. Тобто я можу собі зробити висновки, я тут собі написав з цього, що існує потреба, мабуть, об'єднати зусилля при вирішенні конкретних предметних питань. Коли виникає певна проблема, то зацікавлені ЗМІ, зацікавлені громадські організації можуть об'єднуватися, і це добре, щоб вони об'єднувалися для того, щоб вирішити цю проблему. Так, зараз світло – це основне питання, і я бачу, що деякі ЗМІ постійно висвітлюють спочатку до кінця цю проблему. Не просто написали десь там, бо побачили на Відідо, чи на Молодому Буковинці, чи на якомусь сайті, де кожної хвилини оновлюється, і запостили новину, потім забули про це. Тобто систематично потрібно про це писати. Потрібно постійно нагадувати, постійно піднімати це питання, думку людей і так далі. Тобто тут без якісної взаємодії громадських організацій і мас-медіа просто не обійтися для того, щоб вирішити цю проблему. Це ще один аргумент для того, щоб створити якийсь новий інформаційний майданчик, інтегрований для цього. Може, у вас є якісь варіанти, як він має виглядати? І це може бути Google група, Facebook група чи
якийсь портал новий. Там платформи, вони вже існують, там той самий новий громадянин, наприклад, до якого просто можна там долучатися, аби не створювати новий на противагу цей проєкт. Так. Ще однією з проблем, яку я помітив от, у наших таких регіональних поїздках, це певна, я навіть не знаю, як назвати, можливо, зневіра громадських організацій, коли, як правильно зауважив пан Ігор, співпраця громадських організацій і органів влади в підсумку залежить від бажання органів влади, тому що громадські організації бажають завжди, на те вони такі і є. А органи влади бажають далеко не завжди, і це інколи зводить роботу громадської організації до такого стукання в стіну, яку дуже важко пробити, і яка натикається на формальний підхід з боку органів влади, і зрештою так чи інакше мотивує такий самий формальний підхід у зворотному напрямку. От, і можливо, це так трохи поляризує такий підхід, тобто або вони дозволяють нам, або ні. А мені здається, що є приклади, і навіть цим столом їх можна назвати, коли справді поза бажання органів влади досягалися якісь результати, в тому числі в рамках співпраці громадських проєктів і журналістів. І мені б хотілося послухати, наприклад, Миколу Костеняна із «Опори». Про його інтегровану платформу йдеться. Я думаю, що її найблизько не потрібно. Ще один мертвий проєкт, ще одна група чи ще щось. Тобто медіа на локальному рівні, на відстані вийти з хати, пробитися редакція. Було щось цікаве. Громадські організації якось звикли думати, що то священний обов'язок журналістів от тако дивитися тільки всі призвеліться, що їм присилають, чи бігати на всі якісь круглі столи, які дуже часто абсолютно однакові, от, і взаємодіяти, консолідуватися. Ну, у ЗМІ інші задачі, вони інформують, вони новини роблять. То у громадських організацій ж яка завгодно може бути якась там мета. Ну, нема такого. То давайте там чи спільні задачі якісь вирішувати. Ну, значить, вирішувати. Знову ж таки, це не задача медіа. Це і вирішувати якусь задачу взяти ось і підтримати громадський рух, чи побігти десь там консолідуватися знову таки. Це не те, що ви не варто робити їм протипоказно, консолідуватися. Ну, тобто і майданчик, ну ще. Ну, а що вони повинні робити тоді? Вони повинні робити новини, інформувати. От те, що вони повинні робити. А не консолідуватися, не вирішувати там, не знаю, якісь проблеми, чи що можуть бути якісь спецпроекти, щось окремо. Вони повинні інформувати. То вони повинні займатися тільки журналістськими розслідуваннями і все. Самостійно. Навпаки. Бажати журналістики є розслідуваннями займатися. Журналісти мають займатися журналістами, скажімо так. Тобто визначень є багато на Вікіпедію, за яких подивитися. Ну не консолідація їхня там першочерговий обов'язок. Бігти і консолідуватися з громадськими організаціями, яким це, ну ясно, що хотілося би і вигідно, і так далі, ну так воно не працює. Я пам'ятаю, я був, хто ще був, в кінці серпня 2011 року Кіпіані презентував Володимиром «Влід кафе». Він сказав, що ось через як багато політиків обіцяють. Тобто, проєкт був, скажімо так, мабуть, настільки нецікавий, що журналісти не зайшли подивитись на ці обіцянки навіть тоді, коли писали матеріал про цей Володимир. Тобто, там було 265 обіцянок в той момент. Станом на сьогодні вранці теж 265. Із них 250 – це хтось із ваших редакторів зайшов, знайшов на сайті обласної ради програму соціально-економічного розвитку на 11-й рік, і кожен абзац тої програми переробив в одну обіцянку. І помітив, що це обіцянка обласної ради, а також, що це обіцянка від кожної партії, яка представлена в обласній раді. Тобто для Чернівецької області Володимир був мертвий тоді, так само він мертвий тепер. Публічні особи, які в нас є, тоді було три. Папієв був, Федорук і Галиць. Тепер додалась ще одна, ще є Федоряк. Ось. Ну, тобто, ну, він був мертвий, він є мертвий. Якщо ви збираєтесь реанімувати, то розкажіть як. Якщо не збираєтесь, то тоді, ну, тоді тема не про те. То ви про час від часу якусь активність типу робите, чи якісь турне, чи що, а в інший момент, можливо, ваша увага на якісь інші регіони. Ну, щодо Чернівців, то там немає абсолютно нічого. Можливо було б виробити якийсь момент. От що таке, який трискладовий тест, наприклад. Тобто, от що таке обіцянка? Якщо, скажімо, от що вона є? От абзац з програми економічного розвитку, це обіцянка чи не обіцянка? Якщо обіцянка, то чия? Ось. Я, наприклад, не певен, що це обіцянка, і не певен, що це чиясь там обіцянка.
Тобто, яке має бути, якісь умови, фактори, що якщо виконується 1, і 2, і 3, то тоді це обіцянка, тоді можна записувати. Тим більше, якщо ви розраховуєте на користувацький контент, то тим більше потрібно пояснити людям, які могли би, які цього не роблять, звичайно, тому що це не перманульний проєкт, що він не відбувся як такий. Ось, щоб вони розуміли, знову ж таки, що таке обіцянка. У вас також є питання, так, я говорю. Погоджуюся з тим, що сказав колега. Пригадуйте, як Шустер відповів Богословський десь тепер, коли вона ридала. Я не дивлюсь Шустера взагалі, я повернувся в цей ролі. І вона сказала, чому ви не робите об образованні? А він сказав, що дивитися не будуть. І відповідно потім ще додав звідси собі громадські телебачення, не крутіть об образованні. Розумієте, в чому полягає суть? Насправді ця співпраця з ЗМІ з громадськими організаціями давно існує, її не треба створювати. Щойно громадська організація робить щось цікаве, чи якісь цікаві проекти тут є присутні люди, які знають. Воювали там з теплокомуненерго, зразу журналісти цікавилися, висвітлювали там, і ніколи не стояла мова ні про яку оплату. Тобто, Микола правильно каже. Журналісти, або коли чесно щось робило, там, то, що цікаво з політичної точки зору, одразу прибігали, подавали, критикували за те, що Артема Семенюка не включили, зразу знайшли до чого причепитися, все співпраця була чудова. Щойно тільки громадські організації почали, я не кажу, що вони погані речі роблять, вони роблять, можливо, надзвичайно важливі речі, але вони, по-перше, ЗМІ – це все-таки засіб масової інформації, який орієнтується на читача, задайте Шустера. Людям повинно бути цікаво. Значить, треба або так донести, щоб журналісту стало цікаво, а вже через нього стане цікаво читачу. Безумовно ж, це рух на зустріч має бути. Журналісти інколи лінуються заглиблюватись у ці проблеми. Це теж правда. Можливо, ви там щось таке важливе робите, але настільки нецікаво про нього написали, що вони не зрозуміли, що то було, а заглиблюватись не захотіли. Тому, розумієте, насправді така співпраця є. Просто треба розуміти специфіку ЗМІ. Тому що, що стаття, що новина, що завгодно. ЗМІ, на жаль, це не громадський засіб масової інформації, як колись було в радянські часи, що там можна друкувати, що хочеш, незалежно від формату, незалежно від форми подачі. Воно має бути, хтось орієнтується на скандальні новини. Як подавати вашу інформацію скандально? Поясніть, будь ласка. Ми можемо самі придумати на рівному місці скандал. Власне, як чесно було, правильно? Може, там і не було ніяких злих замислів, але ми знайшли їх і зразу повідомили про це. Тому, я думаю, такий інтерес є. Насправді ця співпраця існує або опору, коли вони робили свої проекти. Хто щось не публікував, їхні ці всі речі, теж ми сумнівалися, там різні були думки, а може це спеціально опору використовує губернатор, чи хтось з ворогів губернатора. Тобто це все обростає різними домислами журналістськими, але співпраця безумовно є така. І тому нам треба або громадським організаціям розвивати прес-служби, якісь цікаві робити, щоб ви вміли професійно доносити це до ЗМІ. А ЗМІ не переживайте, вони відгукнуться. І тоді не буде питань ні про оплату. Оплата стоїть тільки в одному випадку. Коли ви подаєте матеріал на 50 сторінок, хочете, щоб він був опублікований без жодної зміни, і тоді вже зразу газета каже, ну ми, звичайно, можемо це надрукувати, але купіть тоді це площу рекламну. Це, до речі, саме політиків стосується. Не сприймайте це на громадську організацію. Дуже часто політики на прес-конференції кажуть, ну ви ж повинні донести нашу точку зору, тому що ми не повинні нікому нічого доносити. Насправді ЗМІ можуть бути жовтими, якими завгодно. Бо це визначає читач. Ви можете губи там копилити, що хочете робити. Це ваше право, а наше право вважати так, як ми вважаємо. І проводити редакційну політику. В цьому і суть свободи слова, розумієте? Таке наше бачення, практичне, прагматичне. Не знаю, тут є більш поважні і досвідчені журналісти, але мені так бачиться ця цифра. Я вважаю, що якщо робити якийсь такий спільний проєкт, навіть для друкованих ЗМІ може бути якась рубрика, і її можна робити, ну,
як дорогі депутати. Не можна сказати, що це дуже серйозна передача, тому що там і розважальні якісь мотиви є, і воно цікаво і для глядача. Я думаю, що і для читачів можна так. Ні, так приклади ж є. Значить, на делегатів не стійшов ток-шоу. Це хіба не якийсь проект, не якась співпраця, там співпраця. Великі жорі. На 5-му каналі показували. Ну, це спецпроекти. Ну, це толерантність. Ми кажемо про повсякденний робочий процес. Ну, також мова не йде про те, що ЗМІ, якщо вони хочуть висвітлювати, чим займаються громадські організації, вони повинні дати все і такий сирий матеріал. Як це починається, як це триває і чим це закінчиться? Я думаю, що закінчиться добре. Сподіваюся, що закінчиться добре. Тому що самі ЗМІ в цьому зацікавлені. Вони хочуть це показати своїм читачам. Тобто, я вважаю, що існує потреба в предметному висвітленні певних моментів, певних подій, і щоб ЗМІ, які цим займаються, щоб вони не те, що консолідувалися, утворили якусь нову організацію, ЗМІ, громадські організації. Мається на увазі, ну, простір консолідований. Тому що, якщо рух, чесно, опора, вони відомі, вони на всій Україні відомі, і їх шукають, моніторять їхні сайти, якісь організації, які, може, також займаються якимись проблемами, про них ніхто не знає. Дуже цікаво, за кілька років, а ти часто журналістів хоч хтось намагається консолідувати, об'єднати, але завжди ззовні, завжди хтось ззовні це хоче робити. От журналісти дуже гарно об'єднуються, от зараз от проблема побиття журналістів були, подивіться, як об'єднуються, шикарно просто. Виставили на мер, захищають мене супер. А де громадські організації тоді діляться? Ось де проблема громадських організацій, вони дуже хитрі. І дуже вони багато паскудства набрали від політичних партій. Вони думають таким чином, що вони нас також зберуть, сказали щось, а ми рознесли, і вони хороші. Вони подивилися, це ми робили, все, бачите, як ми робимо. Тому журналісти сьогодні за партії, за громадські організації виконують набагато більше їхню роль, а вони настільки потім до неї, хто встиг, а хто не встиг прилепитися. Прилепилися добре, вже значить, вони великі краси. Ви ж подивіться, скільки Надія Вірна робить зараз про дорогих наших депутатів. Ви бачили, що скільки це робить? Де ж ті громадські організації? Де ж ті партії? Коли вона це все видала. Громадська організація для того, щоб відбілити, коли треба було цього синка Семенюка. Все нам все чесно відбілювало, і ваш не знав, що робити. То ми ж дивилися і казали, люди, зупиніться, ми ж то бачимо, люди бачать, ви що робите? Ми не відбілювали його. Ви неправильно бачите. Я колись говорив один із чинників, як у нього чинники, чи чинників, чи вони стільники, хто їх знає, хто. Казав, що от дивіться, привіз журналістів по тілу, там завели в школу прекрасно, сказали, от прекрасна школа, от тут ми це все робимо, оце ми вас привозили, оце є позитивне. А то, що там далеко в горах ходить кобилко, ото що він бачить, то неправда. Ви зрозуміли? Бо тим треба йти в гори, я вже пішов, їм літо. Ви зразу пішли в гори, не через школу. Вони в школу, так, а ні, у мене там столик, каже, накрила, каже, а там що їм бачить, то неправда. Ви розумієте, в чому тут справа? Тому що журналісти, може, ми самі винуваті, що ми. Але чим не винуваті? Ми робимо свою роботу. Але ми винуваті в тому, що ми дозволяємо вам деколи використовувати свою роботу неправильно, на свої тільки піари. Це партія робить, громадська організація. От за це нам треба бити вас по руках, щоб ви більше нікого не робили, тому що саме це, щоб ви їх використовувати нашу роботу, саме це впливає на те, що ви не хочете нічого робити, вам не потрібно робити. Ви сидите, тільки дивіться, що вже написала Надя, щоб потім сказати, що це я був, що написала там Брянська, оце я був, оце ми зробили, це наша партія, це наша організація. Не можна такі речі робити. Бо колись нарветься так, як журналісти всі разом збиваються, зуміють організувати, як дадуть по рукам і по пальцям цим громадським організаціям, особливо громадські організації, партіям та їм долам, що вони, а громадські організації не забувають, що вони на грантах сидять, на багатьох. Зникнуть ваші гранти, зникнуть і вибачі. Будуть шукати щось інше. Тому думайте жити в журналістах. А мені цікава ідея самої Надії. Я просто проводила тренінг якраз по співпраці громадських організацій зі ЗМІ. Тут проблема, власне, громадських організацій. Та вони не вміють співпрацювати зі ЗМІ.
Тобто не ми повинні ходити шукати їхні проекти там, і таке інше. Якщо є дійсно, як Юра казав, цікавий проект, ми звичайно ж про нього напишемо, тому що дійсно громадські організації роблять багато хорошого. І вони дають нам теми, вони дають нам якісь нові напрямки. Та. Тобто ми не завжди маємо час там дійсно так заглиблюватися, як там Ігор Бобюк, чи Гаврада, чи там інші, та, в якусь тему. Тобто тут, а в те, як ми співпрацюємо на виборах 28 жовтня, тобто це було. Оце був той майданчик, про який ви говорите, є інформація, ми збираємося і ми це все обговорюємо і, можливо, навіть по ходу вирішуємо якісь проблеми. Як можу співпрацювати з ініціативами громадського контролю? Хай громадський контроль відбувається, ми зі своєї сторони теж здійснюємо певним чином громадський контроль. І, звичайно ж, тут питання саме в ефективності роботи самих громадських організацій. Якщо проекти приземлені, якщо проекти дуже конкретні, дуже локальні, дуже, я не знаю, там, ну, так, щоб там в під'їзді Миколи Кобилюки зробили ремонт, тобто проект такий, так, тобто дуже конкретний, не там мір во всьому мірі. Тобто така конкретика, вона, ну, я дуже поважаю там якісь глобальні, вирішення глобальних питань. Там. Так, тобто це дуже класно. Але коли громадські організації дуже приземлені, тоді до них, ну, тобто до них дітя, так само водометр. Я, наприклад, чесно кажу, я ні разу туди не заходила. То я зайшла тільки дійсно, коли була презентація Кіпіані, та я тоді подивилася, я трошечки не дуже там зрозуміла, тому що я сама моніторю обіцянки влади, особливо Михайла Попієва, і я знаю, що він бреше, я тобі не кажу, що він бреше, він практично... І ми його ловили, пам'ятаємо? Ми його, так, і писали. Він навіть погоджується. Ну, тобто це, я думаю, що це обличчя влади, і тут вже говорити про інших. І Михайлішин теж бреше, тобто вони всі брешуть. Але суть в тому, що владометр не має... Така порада уважніше громадським організаціям читати не тільки свої прес-релізи, а всі ЗМІ. І не ділити ті хороші, ті погані. Інколи можна знайти таку річ, там, де ти ніколи не сподівався. На сайті облдержадміністрації. Візьміть собі, собі за основу завжди чи весь інформаційний простір сканувати. Немає, всі ЗМІ взаємодоповнюють одне одне. Це дуже важливо. І ви знайдете стільки обіцянок. І читайте уважно, це важка щоденна праця, а не так раз-два по вишкам, як чесно Семенюка досліджувало десь. Ну от тут про владометр, так, чи здатні такі ініціативи впливати на майбутнє держави. Ну я про державу є іншим людям думати, так? Я думаю про Чернівці, про Чернівецьку область, я вважаю, що ні. Чому? Тому що, по-перше, це обмежений способ, якщо я не дивилася, ну, цей ресурс, та, ну, що говорити про бабу Параску з села Веренчанка. Ну, тобто, це має бути максимально доступно до... Вона мені доводить. Ні, ну, це реально, тобто, нам треба, ну, якось дуже приземлено бути. Так само громадським організаціям, я вірю, що, там, місцеве самоврядування – це хороша штука, але зробити в селі якомусь дійсно якийсь реальний проєкт, навіть по тому ж доступу до публічної інформації. Тобто вивішування на стендах, там, як зараз монітор зустріється, да? Ігор, щось ви там... Звідти є. Так. Ну, ми звідти, так. Ну, я скажу пару. Так, тобто щось таке, ну, і тоді вся робота буде, інтеграція, консолідації, всякі акції. А вишне. І скажіть нам, це смішно, і всі зразу підхоплять. Оскільки він обіцяв електростанцію побудувати, а не хоча б зремонтувати електростанцію. Не сам факт звіту, а змісту звіту. Підкажіть нам, ми не читаємо всі. Я пару слів скажу, просто на виправдання, можливо, громадських організацій. Кожна організація має якусь свою мету, своє завдання. Вона може бути дійсно, може бути дуже така розпливчата, може бути конкретна, і як кажуть, на городі з сапою вони собі сапають, по чуть-чуть роблять свою роботу. Наприклад, оцей проєкт, який Надія назвала, у нас є проєкт, який вже там 4 чи 5 років. Називається «Народом обраний, народу по розвитку». Три проблеми, які ми в ньому вирішуємо. Перше – це проблема, щоб на наші запити хоча б відповідали органи, представницькі органи, це районні ради, органи місцевого самоврядування.
І цю проблему ми вирішили дуже важко, бо на початку, якщо взагалі вони не відповідали, то тепер я Юрію показував, вони реєструють 17 січня, а відповідають нам 16 січня. Тобто розумієте, не то, що 5 днів, а в мінус один день. Це Хотинська районна рада нам так відповідає. Так що, друга проблема, це дійсно, ми боремося страхами. Страхами депутатів. Тобто ми пробуємо, щоб вони нарешті почали звітувати, щоб ці звіти можна було подивитися. Тому що мало аналізувати обіцянки, так? Які теж, до речі, там такі дуже піднебесні, там підвищення зарплати, достойна пенсія, пристойне соціальне обслуговування і так далі. Районні ради, рівні районні ради. От. Але хоч і звіти, і дякувати Богу, за 4 роки вже з'являються ради, де ці звіти з'являються на сайтах. Це і обласна рада, там зо 20 звітів є із 108. Це і міська рада, це Глибоцька районна рада, де у них теж звіти депутатів. Ми не аналізуємо поки що якість, тому що я боюся аналізувати. Ми спробували Глибоцький район проаналізувати, мені страшно стало. Там деякі депутати навіть не знають, від якої вони фракції. Наприклад, фракція «Фронт перемін». Це другий, тобто боротися страхами, щоб хоча б з'явилася ця інформація. Я абсолютно дякую тим політичним партіям, до яких ми звертаємося з звітами. Вони нас запрошують на свої звіти. Це і «Свобода» нас запрошувала, правда, був я, там ОСН, ще одна громадська організація, 3 чоловіка. Але є, вони звітують, вони щось розказують. Так, «Фронт змін», хто ще там, окремі депутати, той же Михайло Павлюк, який висилає нам, потім дзвонить, ви бачили? Я свій звіт надіслав. Тобто вже з'являється ця річ певна. І третя річ, якою ми займаємося, це депутати скаржаться, що вони не можуть працювати з виборцями, особливо районного рівня і сільського рівня. Чому? Тому що є певні процедури, які не прописані на місцях. Наприклад, загальні збори громадян. Сходки. Які у них називаються сходка. В Дельницях була сходка. Так, вони кажуть, сходки такі. За законом про місцеве самоврядування загальні збори нормуються статутом територіальної громади або окремим положенням. Якщо цього немає, то зібрати збори легітимні, щоб потім рішення прийняти, практично неможливо. Громадські слухання, де районні депутати би хотіли проводити громадські слухання, але не знову ж таки, що регламентується статутами територіальних громад, яких немає повально. Місцеві ініціативи. Тобто люди можуть виходити з ініціативами, але теж таки процедура прописується на місцях. Якщо вона не прописана, то вони можуть звернутися до депутата, але як місцеву ініціативу оформити, це практично дуже важко. Є багато таких речей, з якими ми працюємо. І переконати, наприклад, сільських голів в тому, що от потрібні оці речі, для них же потрібно, дуже важко. Треба шукати мотивацію. Знаєте, яка найбільша мотивація? Перше, що інвестори приходять, в основному, коли є певні процедури прописані і має бути статут територіальної громади. Друге, коли виникає спір за землю між районною державною адміністрацією і місцевим самоврядуванням, там за, наприклад, встановлення антенни мобільного зв'язку, і тоді громада проводить громадські слухання, да, і каже, а ми проти. І каже, ми можемо оці рішення громадських слухань подати в суд? Я кажу, Боже, але суд з формальних причин відхилить ваше рішення громадських слухань. Чому? Тому що вони у вас не прописані. І вони вже тоді починають чухатися і думати, як це робити. Все абсолютно правильно, з позиції мотивації. Якщо громаді це цікаво, якщо вона хоче чогось домогтися, вона починає це робити. Депутатів, чесно кажучи, поки що цікаві тільки громадським організаціям. Це правда. Громадяни не привчені читати звіти. Хоча б були випадки, коли нам громадяни говорили, що в такому-то звіті написано полагоджений міст, але це депутат до цього взагалі нічого не має. Треба виховувати. Так само, як поступово з'являються звіти на сайтах, так поступово треба людей привчати до того, що ці звіти треба читати.
якщо щоб потім якось оцінку давати і вибирати. Ну, привчати, я думаю, що можна через ЗМІ. Я скажу, люди не читають більшості газет. Наскільки ЗМІ публікують звіти депутатів? Бо привчати можна громадян читати ці звіти через ЗМІ, правда? Ні, ну звіти це не для ЗМІ, воно і не дуже цікаво. Де не цікаві якісь речі ЗМІ. Ні, але я просто власне щодавно з депутатом районної ради кажуть, я привожу цей прийом громадян, ніхто не приходить. Я звітую, ніхто не приходить. Я по всім цим під'їздам наклею, що я звітую. Нікого це не цікавить. Ні ці звіти, а нам треба те, що люди. Депутати просто не виконують свою роботу. Вони чому люди не приходять до них? Тому що вони не навчили. Це від депутатів це робить. Не від держави, від нас, від громадського надання. Депутати самі цього не роблять, не роблять. І вони ховають. Ну подивіться, які звіти чи які прийоми може робити ну, той чоловік, який купив собі за 30 тисяч доларів мандат. А ну, батьківщина у нас, ми що, дуратів чи то просто думаємо, що ми щось не розуміємо. Що Гаськова було видно по 30-20 тисяч доларів і куплені мандати, і вони зараз сидять і дочікують свого кінця і дивляться, кого ще купити ці мандати. То які вони можуть звіти давати комусь серед людей? Люди ж можуть запитати, його, чоловік, добре, а чого ж ти не робиш? Чого ти тут нічого не хочеш робити? Ну, до лампочки ті люди. Right. Тому от де проблема. От де громадські організації могли би сказати, увага, ваші проблеми люди. Ну, тих депутатів теж не купують. Я бачу, пан Руслан не згідний. Я хочу сказати свою точку зору. Я задаю просте питання кожному, каже, ти депутат, що ти зробив? Кажу, скажіть мені, хто у вас депутат на окрузі сільської ради, хто у вас депутат районної ради і чому ви не прийшли на збори громади? Ви ж вибрали депутата, ви його повинні проконтролювати. Якщо депутат сільської ради буде знати, що він раз в півроку звітує перед 10 людьми, які в нього на окрузі, він буде старатися хоча б подати два запити, виступити на сесії, щось зробити, так? А якщо він знає, що цього немає, вибирає кума, свата, кумната, вовіз з родини. Це перше питання. І друге цікавий випадок розкажу свої практики. Як депутат 40-го округу, вибраний в Стружнецькому районі, коли підійшов до редактора і сказав у цьому році, давайте ви мені надрукуйте мій звіт, а він мені сказав, а хто платити буде? Я кажу, обласна рада буде платити, я візьму рахунок і віднесу туди. Я обраний по 40-му округу. Люди хочуть хоча б знати, що зробив, як, де, да? Я не говорю, що це списочник, я можу не так. І кажу, районна газета фінансується районною радою, які ж теж депутати були обрані. Чому нам друкувати це? Я в себе в Бугурзі намагався їздити по зборах громади, коли вони не відбувалися одночасно. І перше, що мене здивувало, це те, що люди пасивні повністю. Ми робили таку практику, створюємо, не дасть брехати. Задавали питання, хто є з депутатів сільської ради, підніміть руку. Піднімає, от, наприклад, село Великий Кучерів, 30 чоловік 9 депутатів. Піднімаємо, хто депутати районної ради. В багатьох випадках було 2-3 депутати на зборах громади, районних депутатів не було, обласних не було. Розкажу цікавий випадок, не буду називати фамілії. Запросили мене в населений пункт Войкоський район, не мій округ. Ну я їм там по одному посвітлу допоміг, запросили туди. Мені потім задає один з депутатів обласної ради з одної політичної сили, питає, а що ти там шукав? Ми тебе будемо на комісії розглядати. Я кажу, не зрозумів. Це ж не твій округ, що туди поїхав. Кажу, мене люди запросили. Хочу їду, хочу не їду. Чи депутат, чи просто як людей. Коли це він задав питання? Ні, ну коли ви туди приїхали? Ну це було в цьому році. Звіт громади був, от я приїхав в цьому році. В 13-й вже, так? Да? Так, в 13-му році це село Червонодібро. Це немає ніякого секрету. До речі, депутат, який вибраний по мажоритарці там, не був. І депутат районної ради, який вибраний по мажоритарці в цьому селі, теж не був на зборах громади. Хочу доповнити депутата. Зараз говоримо про висвітлення, про роботу громадських організацій, але активних громадських активістів, які по суті діла є серцем будь-якої громадської організації, ми не генеруємо, ми не створюємо ґрунт для цього. Звичайно, ми говоримо про ті речі, які цікаві тим чи іншим політичним чи громадським, чи якимось тим організаціям, які використовують гранти, але ми не копаємо глибше. Для того, щоб ми мали можливість створити нашу державу сучасною і європейською, нам треба справді зацікавити людей, щоб вони дивилися і на політиків, і на журналістів, і на громадських діячів, як на тих, хто щось робить. Ну, звичайно, журналісти одночасно їхня робота – це слово. Це і говорити, і діяти – це їхня робота. І це добре, що вони це роблять в Україні більш-менш ефективно.
Громадські організації дійсно часто чекають на чергові надходження коштів і після того час від часу щось стараються зробити. Я як практичний депутат, мені дійсно вдалося за останні 2,5 роки проїхати більше сотні населених пунктів Чернівецької області, багато що побачити, поспілкуватися з тисячами людей. Люди хочуть відчути, що депутат готовий їм практично щось допомогти. Бо якщо дійсно тільки прозвітувати, надрукуватися в будь-яких ЗМІ чи на сайтах обласних, районних і сільських рад, то це тільки глушить будь-яку активність громади. Тому я звертаю увагу і в першу чергу журналістів і громадських діячів, йдіть ближче до людей. Проблем в населенні море є, різні проблеми. Зокрема, в Чернівцях проблема із Калинівським ринком, яка не вирішується і загострюється. Проблема із ринком Нива на Гравітоні, де постійно будоражить людей ніби знесенням або встановленням тих самих контейнерів. Проблема у Слідиниці, де просто дика ситуація, коли один із монастирів області вже практично забирає станок 12 гектарів. І маса проблем в Путильському районі, де вже в практичну основу ставлять встановлення ГЕС, міні-ГЕС на гірських річках. Ці проблеми. Дуже важливо, щоб журналісти, відчувши це від людей, зразу звернули увагу влади. Їхнє коментування. І того самого керівника держадміністрації, і районної адміністрації, мажоритарних депутатів і інших. Ви маєте висвітлювати. Ви, як той прожектор, маєте крутити всі 360 градусів. І після того ті виразки, які є на поверхні від влади, від інших, вони будуть лякатися цього. Тим самим громада відчує потребу звертати увагу на це і піде зворотній процес. І тільки тоді, коли з громадянського суспільства поростають активісти, які наповнять ваші громадські організації тими активними людьми, і створиться громадське середовище. Нам треба працювати не тільки односторонньо звернути, а задіювати процес знизу. Тоді Україна зможе відновитися і тими ростками просто прорвати світ, і люди побачать, що Україна – це і велика майбутня держава. Тому для цього треба активніше працювати. Дякую, що ви такі є. Активно все-таки дійте більш приземлено до людей і ту владу штовхайте набагато більше, щоб ви це робите. І політики опозиціонерів штовхайте. Ми не є ті, які бояться будь-якого впливу. Дякую. Мене цікавить більше по світлах. Хто може ще сказати? Може ви? Про що? По світло. Да. Взаємодія, наскільки є... Дивися, про світло. Я скажу, як журналістам, людям не цікава боротьба журналіста з кимось. У нас багато судів, реально, в газетний час багато судів, проти просто ніхто, ну, так тільки здав. Більше 50. Ні, ну, я особисто, я особисто на моїй історії, 3 чи 4 було там. Тобто, ну вони це класно, що це боротьба з монополістом, але це боротьба з монополістом не за ціни, не за людей. Та це боротьба це журналістська робота. Там комусь не сподобалось. Це звичайно, ну, це звичний факт. Звичайно, журналісти ми це повинні там і підтримувати. І наші ми ходили до колеги на суд. А суть в висвітленні, ми висвітлимо. Кажу, коли тобто, коли якщо там, наприклад, активісту, та як створили тепер раду, тобто стала поштовхом, це прекрасна річ, яку ми теж освітлюємо. Тобто, а крутитися навколо суду, навколо однієї теми, яка вже програла, тобто тут вже треба теж нас розуміти. Мені цікаво, якби це не був рух чесно, якби була просто якась громадська організація. Немає цього, головне, що їм стало відомо про те, що хлопці таке. Як рух чесно? Рух чесно взагалі від нього відмовився в один момент. Тобто тільки журналісти бігли на суд і витягували його з тюрми. І це є шанс нам, що... Ну, місцева платформа від нього не відмовилася. Ви про що говорите? Ви сіли хлопці на розгон. В цьому випадку, ви знаєте, що я хочу сказати свою думку. Я там був тоді вечором, я знаю, залишив йому телефон і сказав, будь йти в суд, чому? Бо маю досвід з поведенням.
ніхто ні разу не подзвонив, мені не сказав, що так і так і треба. Тому навіть хлопців розумію від себе, він трошки страх мені обугу підсказали кробити. Але він нікого не хотів слухати. Я кажу, запроси, я підемо, тому що легше від того дзвонити вас. Він навіть мені тоді не повідомив. Але ж він йшов. Пошвидше це за... Так, але він же йшов туди. Друге питання, якби можна було це уникнути. Якщо б була акція серйозна громадських організацій, то зовсім інакше. І він би вів себе чесно, за ним не стояв. Про що ви говорите? Якщо б вони стояли, то кожен день би під судом були плакати. Вони б були на вулиці кожен день. Люди, добре, вони врятували б свого члена. А так що? Хто захоче до вас потім після цього йти? Вони покажуть приклад, дивіться. Хлопця забрали, налякали, засудили. Ми ж ще не засудили. Якби це не було. Ми ж просили юристів, приїдьте сюди, юрист. А то дурниця, це маленька справа. Яка маленька справа, коли людину ходять? Молоду. Хто піде потім в таке чесно? Кому потрібна така організація? Між собою будуть пробитися і звітуватися за виконання рамки. І все. А роботи не буде. Отак воно тепер і є. Оце найгірше, про що я говорив весь час. Говорю і ви мене мало в чому переконаєте. Що я бачу справу. Да. А вас мова захистити за чесно, бо тоді от мені позвонили 8:30, мені позвонили люди з руху чесно, що людина попала в райвідділ. Вони позвонили зразу, як би сказати, відстоювали, підтягнулися туди. Я би трошки хотів відійти від теми і сказати своє бачення, що ми повинні зробити для людей, щоб поміняти цю систему. Це людей заставити бути активними, контролювати всіх. Депутатів, владу, самих себе. Це ми, і ЗМІ. От ми, прикладом, як це зробити? ЗМІ контролювати можливо. ЗМІ найлегше контролювати. Якщо ми нас читають, мене передплачують, значить мене контролюють. Якщо перестали мене передплачувати, то контролює по Київ, він платить і все, більше ніхто. Ми що, не бачимо цього? Я хотів сказати, якому ракурсі. От задаю просте питання мені. Ви не були на зборах громади, чому? А то нічого не рішається. А що я з того буду мати? Нема питання. Так от давайте беремо теоретично. Людина, якщо відремонтувалася якась ямка, вона їде на своїй машині, кажу. Ти вже менше тратиш коштів на ремонт машини. Ти вигоду отримав? Не пряму, але якусь отримав? Да, ти правильно говориш. Якщо ми якісь питання рішили, наприклад, з будинком культури, ти отримав? Да. Так от прошу вас раз у місяць потратити одну годину на громаду свою, кожну місяця. І буде тоді результат. Ви проконтролюєте депутата, він буде дьорати мене, щоб я щось поміг. І пішло по них. Поки люди не навчаються бути активними і всіх, як тут книжці прочитав, лицем до людей. Люди повинні вимагати, щоб до лиця, щоб всі до них поверталися лицем. Тоді буде у нас робота. Якщо люди будуть пасивні, щоб ми не робили, ми нічого не поміняємо. Тому що депутат попрацює рік, два, три, любий депутат. Побачить, що від того немає ніякої роботи, скаже, скільки можна цим займатися, чим треба вже вирішувати свої питання. Так чи ні? Ну, от, Руслан, ви якраз підняли ще одну із проблем, яку треба піднімати. Це місцеві депутати повинні повернутися спочатку до центру людей. І вони потрібні. Їх треба спонукати. Наприклад, треба змусити. Спонукати зразу. Хто може? Змусити. Найближчий хто? Прості, якщо ви оголосили з депутатом районної ради, якщо ви лідер, хто не каже фізично, то ви повинні працювати з вашою громадою для того, щоб вони були активні. Тому що ти один, як депутат, мені втіць, мені дають політичні питання на розгляд сесії районної ради. Там звернення до Азарова чи до президента, я не пам'ятаю. Сесія Кіцманської районної ради, маючи більшість провладну, відкидається. Я кажу, це чиє рішення? Ну, це наша фракція висловила. А де позиція людей? Можливо, варто було б ще тут людей трошки зібрати і більше показати, що це не тільки вас було. От чому проблема. У нас депутати поки що це самі по собі люди, самі по собі, громадські організації, самі по собі. Це правда. Ну, преса сама. Да. Ви знаєте що, є такі депутати, молоді хлопці, я їх знаю, і вони працюють, причому саме такий цікавий момент, що вони з бідних родин. Немає автомобілів, немає чого. Дуже багато дають депутатській роботі часу, і їх найбільше звинувачують. Якщо візьмемо, наприклад, для теорії моє рідне село, село Великі Кучерів, да? Там 4 депутати районної ради, один мажоритарник, 4. І звертається тільки до мажоритарника і постійно питає, навіть сходка, а що ти зробив? Що люди хочуть навішати на депутата свої, як би сказати, роботу, яку вони повинні робити. Кажу, от звернися сюди, звернися туди, прийдуть відповіді, проконтролюємо, будемо працювати.
А він не хоче це робити. Він каже, ти бери, звернися за мене. А я кажу, я за вас робити не буду. Я можу вам допомогти це робити. Прямий приклад за перевезення. Неодноразово це піднімав, ще будучи депутатом районної ради. Піднімаю цифри, беру, жаліються до мене. А пенсіонер мені каже, а ми це не піднімемо, бо завтра він не зупиниться нас підібрати. Я кажу, люди добрі, а як я це докажу? Я вам гарантую, що буду їхати з вами кожен день, коли ви будете їхати безкоштовно, давайте зробимо. Ні, я живу в цьому селі, як це на мене мені тут жити, як на мене скажуть, що я не маю відки заплатити. Я кажу, привожу приклад. В Німеччині мільйонери отримують відшкодування на дітей. Ото, що так, як у нас є. І їм це не зазорно. Чому у нас, якщо якась людина, вона має, чи вона заможна, чи не заможна, отримує компенсацію на дітей, каже, дивися, йому що то треба, він мільйонер. Якщо законом це прописано, чому це не користуватися? І не потрібно цьому як стіснятися, що от я зажиточний, наприклад, і я не виконую цю функцію. Якщо вона прописана законом, ми повинні її дотримуватися, нічого не боятися. І навіть той депутат-мільйонер, якщо йому є якась пільга, нехай її використовує. І друге, що я вважаю, що неправильно, що ми є дуже багато депутатів-мільйонерів. А друга функція, то, що кажуть, от депутату не потрібно писати, платити зарплату велику. Я за те, щоб депутату дати 20 тисяч зарплату, 30 тисяч, 50 тисяч Верховної Ради. Але обмежити все на округи, оцей дірібан, що він займається. А так він показує зарплату, віддав туди, папіїв показує, всі показують. А до мене дзвонять і кажуть, ви знаєте, а ваш там Артем Семенюк, каже, має кар'єр в Житомирі, от у нас то-то-то. Кажу, як? Я це не знав. Звісно, що він віддасть депутатську зарплату і все. А якщо б я жив на депутатську зарплату, я ніколи не віддам, якби був депутат Верховної Ради. Чому? Бо я, якщо живу на неї чесно, я повинен хто жити. А у нас роблять підміну поняття, що треба показати, тут віддати зарплату, а там украсти мільйони на виконання робіт. От нам оцю суть треба міняти. Да, активні люди, які йдуть займатися депутатською діяльністю в Верховну Раду, вони безкоштовно робити не будуть, попрацюють місяць, два, три, і потім будуть дерибанити. Так давайте ми їм дамо зарплату, будемо їх контролювати. Але обмежимо все то на округи. Дякую. Я так думаю, що розшифрувати, якщо розшифрувати цей запис, то напевно 50% сьогоднішньої розмови було те, коли один іншого щось вчив. Зі словами, а ви повинні там те-то, а ви не повинні те-то, а ви те-то і ви те-то. І ми повинні змусити, примусити і даються поради, бо всі ви знаєте, що ми живемо в країні совєтів, тому що всі до сих пор дають совєти. Але, що мене особливо, я знову ж таки кажу, засмучує, що поважні люди один одного вчать. На будь-якому елементарному навіть тренінгу, якось Надя каже, про взаємодію чи взаємовідносини влади, громадських організацій і ЗМІ, ну, з першого класу вчать головні правила нормальної співпраці і взаємодії. Треба розуміти природу функціонування один одного. Тобто я, як громадська організація, я знаю, мені здається, природу функціонування ЗМІ і природу функціонування влади, і я не повинен їх чомусь там вчити чи казати, ви повинні. Я повинен в міру своєї креативності чи творчості цим користуватися, правильно? Але я не повинен вас вчити. Те ж саме ЗМІ мають знати, дай Боже, природу громадських організацій і природу влади. Мені дуже прикро взагалі чути відносно там грантів, фінансування. Ви що, від пана Симоненка це навчилися? Гранти, фінансування, грантоїди. Очікування наступного фінансування. Ну ви ж розумієте, повинні, я кажу, елементарні речі, що грант – це участь в конкурсі. Участь в конкурсі. Це ми щось створили, якийсь продукт, і нормально просунули його і продали, виграли грант, не створили, ніхто нам це не фінансує. Це те ж саме. У вас природа функціонування теж, яка основана, як ви кажете, теж на якихось правилах, на підписці, на рекламі. У нас теж саме. І у влади є теж своя природа. Тому, як мені здається, інтелігентний і нормальний і цивілізований спосіб взаємовідносин – це розуміти, хто
ну, яка природа, ну, до речі, ще й бізнесу, природа їх, що отримувати прибуток, і не можна їх в цьому звинувачувати. Крім того, ну, навіть такі, вибачте, елементарні речі, як третя стаття закону про громадське об'єднання, кажуть, що громадська організація захищає своїх власних членів. Тому коли мені, наприклад, приходять і кажуть, що ти зробив для України? Та я нічого не мушу робити для України. Бо я створений для того, щоб захищати своїх членів. У нас 5 членів, ось ми і зробили громадську організацію. Яку нахрін вибачте Україну? Чи там, що ти зробив для того? Ну це треба розуміти. І не кидатися взаємними там звинувачення, чи розповідати, що ти повинен робити, що ти повинен робити. Ми нікого не вчимо, і ми бажаємо, щоб нас не вчили. А наші ну, взаємовідносини повинні ґрунтуватися на знаннях один про одного і на цивілізованих підходах. Це, вибачте, щодо такого емоційного моменту. Тепер відносно, хотілося б буквально два слова сказати відносно сьогоднішньої тематики. Якщо трошки піднятися над цим, що ми тут обсусолювали і обговорювали конкретні моменти, то я за фахом математик і закінчив вже неіснуючий математичний факультет, прикладну математику. І розумієте, мені завжди, ну як математику, хотілося щось рахувати. Ну, бажано гроші, але за неіменням грошей вимушений був рахувати якісь фізичні процеси, чи там біологічні я працював, чи ще щось. Але коли я стикнувся і почав працювати в громадському секторі, в мене, безумовно, виникало бажання щось рахувати в суспільних процесах, які, на жаль, не так піддаються розрахункам, як фізичні процеси, чи там економічні, чи ще якісь. Але я потихеньку, помаленьку почав ну, вивчати це питання, і, безумовно, ну, ви, наприклад, прекрасно знаєте, є такі приклади, досить відомі, ну, наприклад, як Freedom House, який вимірює такий, може, невимірюваний процес, як, наприклад, індекс свободи чи свободи щастя. Так. Але модель, вона має якусь не 100%, але якусь адекватність до життя. І своєю діяльністю за 70 років вони все ж таки доказали, що якщо це не 100% співпадає, то тенденції ці, хоч недосконалий їх інструмент, ґрунтований тільки на тому, що опитують експертне опитування 12 чи 10 людей в кожній країні, але тим не менш, більш-менш воно якось відповідає. Я хотів би також сказати, може, про те, що менше знаю, я це вивчав, є такий індекс демократії, Democracy Index, який шведи, в Швеції дуже це популярний і цікавий проєкт, в Канаді, в Великій Британії. На жаль, він не сильно розповсюджений в світі, але ідея полягає в тому, щоб вимірювати якісь процеси демократичні всередині країни і, відповідно, готувати для уряду результати. Але, як показав пан Гаврада і всі тут присутні, не завжди уряди зацікавлені в тому, щоб використовувати ці результати. Зокрема, напевно, у нас в Україні саме така ситуація. Як повернути... Да, і крім того, на жаль, у нас, ну, практично, наскільки я знаю, ми намагалися десь просунути, як то кажуть, знову-таки, виграти грант на якусь таку тематику. І як нам пояснювали наші донори, вони казали, ну, розумієте, якби з таким проєктом звернувся центр Разумкова, ми б ще могли б подумати. Чому? Тому що в таких речах дуже важливий, ну, авторитет тієї організації, мається на увазі, ну, бекграунд, яка береться за такий проєкт. На жаль, і крім того, такі проєкти, вони автоматично для донора виходять в категорію дослідницьких, а ви знаєте, що, як правило, дослідницькі, вони не підтримують. І, до речі, користуючись
цією нагодою хотів би теж сказати, що, наприклад, Міжнародний фонд відродження відразу відкреслює всі бюджетні статті, які стосуються оплати послуг ЗМІ. Оплати послуг ЗМІ. Чому? Тому що пан Бистрицький, ну, це позиція не тільки його, а й правління, він вважає, знову ж таки, вибачте, але я змушений використати слово «повинні», що ЗМІ повинні мати якісь ну, соціальні, суспільні ну, візії, які вони повинні робити, наприклад, якщо це суспільно, то безкоштовно. Ну, такий у нього є підхід у фонду відродження. Але, як на мене, якщо підводячи підсумок, я вважаю, що те, що виникло за останні буквально 2 роки, це рух чесно, ну, може, Владимир, інші рухи, які намагаються перевести в цифри і виміряти якісь суспільні процеси, це абсолютно позитивний, нормальний момент. Безумовно, я погоджуюся з тим, що нас люди це ще не сприймають. Я згадую статтю, яку написав якось десь років 10 тому назад, чи може там 8, пан Почепцов, такий відомий спеціаліст з піару. І якось стаття його стосувалася, до речі, дуже цікава стаття в «Дзеркалі тижня». Він сказав, що українці – це нація, яка мислить невербально. Тому, і він це пояснив на прикладі, тоді це був актуальний приклад, пана Лазаренка. Тобто, коли ЗМІ писали, що він вкрав, там, умовно кажучи, 80 мільярдів доларів, чи 75 мільярдів, чи 160, тобто такі гігантські цифри народ не сприймав. А образ, коли Пустовойтенко, наступний міністр, сказав, що у пана Лазаренка на столі є зошит, розграфлений на 2 частини, в якому написані, що я зробив для себе, а що я зробив для України, то дослідження показали, що українці цей приклад згадували, і це їх обурювало. А те, що він 80 мільярдів чи 150, це нікого не хвилювало. Чи мільярди туди, мільярди сюди. А образ. Ну і, до речі, ви бачите, що зараз цим активно користуються. Ну, образ, наприклад, створюють там одному пану образ кролика з морковкою. Бо цей образ, і дивіться, наскільки він став популярним. Ніхто не думає про якусь конкретику, про цифри. Живучий. Так, да, образ живучий. Але, мені здається, що тенденція повинна бути така, що ми повинні всіляко підтримувати всі вимірювані процеси, які ну, ті чи інші громадські рухи чи громадські організації ну, створюю. Тому хотів би ще привернути вашу увагу до того, що я, наприклад, знайшов, як не дивно, знайшов, бо я ну, шукаю такі матеріали, знайшов в Росії, в законодательному собранні города Владимир. Вони створили систему оцінки ефективності діяльності депутата законодательного собрання города Владимира. Я вам повинен сказати, ну, дивуюся, що це було створено в Росії, дуже видатній демократичній державі, але ну, якби у нас, ну, просто навіть злизати, вибачте на слові, цю систему, вона досить проста, досить, ну, легка в використанні, в прорахунках. І фактично вона дає те, що, на мій погляд, подобається і людям, і, можливо, засобам масової інформації. Вона дає образність, дає соревновательність, змагальність, дає, відносно ЗМІ тут казали, що цікаво, що не цікаво. Мені здається, що дуже популярна, і людям подобається, і самим ЗМІ подобається, це якісь рейтинги. Рейтинги, ну дивіться, згадайте, як років 5 тому назад там Чернівці по якомусь рейтингу там кореспондента зайняли 1-е місце. Ну наскільки це було з однієї сторони приємно, з іншої сторони це інформативно, це просто доступно. Через кілька років ми скотилися на 5-е місце.
Але ось така проста, ну, для громадських організацій, безумовно, важка праця по моніторингу, а потім якась ретрансляція в якісь ключові повідомлення, більш прості, але більш об'ємні і більш, ну, може, креативні, образні, невербальні, і донесення, вірніше, запропонування для наших ЗМІ, мені здається, ось якщо користуватися такими правилами і розуміти, ну не можна дійсно в газеті «Час» написати дисертацію, вірніше, надрукувати якусь дисертацію, бо не для того газета є для друку дисертації. Але якщо дисертант в одному слові сформулює свою ідею і її гарно покаже, то безумовно це може зацікавити як ключове повідомлення і засіб масової інформації, і людей, які є споживачами, і які читають. Добре, гарно. Хочете ще коротко тільки? Я хотів промовчати, але я не зможу промовчати, тому що саме те, про що ми говорили, було сказано в кінці від пана Завалова. Що він сказав? Що нахідна йому Україна? В нього є 5 членів, яких він має захищати. От про що ми говорили, що громадські організації, які фінансуються на грантах інших держав, їх держава не цікавить. Їх цікавить тільки ті 5 членів, яких треба побудувати з цих грантів. Не вчили. Ми наводили конкретні приклади. Коли чесно, пустило хлопця на суд без допомоги адвокатів, без допомоги тільки журналістами. Ми говорили вам, що давайте конкретну програму, тоді будемо бачити, як вона буде розроблятися, а не там захист держави, тут вже з держави нахилена, а тут держави захист вести йде. Розумієте? Воно розпливлося і нічого не зробимо, а ніби все є. І далі ми говоримо, що коли журналісти виконують свою роботу, ну вони роблять, їх рано роблять, громадські організації збирають, то і потім видають собі за великі досягнення, і тим самим мають можливість позвітувати за ті гранти, тоді ми говоримо, не будете ви цього робити, ми колись вас це зупинимо. І тепер ми побачили, що дійсно ви хочете так робити. От була програма річ, яка була сказана, що нам все вже здалося. Нащо нам вдалося? У мене є 5 членів. Я серед них ці гроші від Росії чи від Америки розділю, а Україна, про що ви говорите? А ми там дамо звіти. Пане Кубов, от де проблема. Ви не розумієте. Я не говорив. Да. Я повторюю ваші слова. Да. Повторюю. Все. А тепер дочуйте мене, будь ласка. Ви не розумієте елементарних речей і побудови громадянського суспільства. Я вам пояснюю, як для вашої концепції. Хай буде у моїй. Але ви вислухайте, будь ласка. Так ось, радянський принцип – це була громадська організація «Комсомол». 40 мільйонів. Яка за весь Радянський Союз одна. Була громадська організація, там, наприклад, ДОСААФ, 10 мільйонів людей. Була громадська організація, ще якась мільйони. Оце була, скажімо так, радянська модель побудови громадянського суспільства. Нормальна, цивілізована модель громадянського суспільства полягає в тому, що повинно бути мільйони громадських організацій, але кожна громадська організація повинна захищати, своїх 3-5 членів. Так ось, коли буде не 3 організації по 10 мільйонів, як ви чомусь зараз, ось знову ж таки повторюєте, і чомусь прихильник, це, напевно, я так розумію, радянського курсу, і глобалізму, бо Україна, ні, мільйон організацій, по 3 людини, і кожна буде вирішувати свої проблеми. Ось тоді ось ця мозаїка, мозаїчна структура, вона дасть цей синергетичний ефект, який допоможе всій Україні. Розумієте? Я на своєму місці у себе десь в дворі, ви на своєму місці, той в Великому Кучерові, той там, ось мозаїка. Ви розумієте? А ви? Ну, якісь радянські якісь мислення. А тепер слухайте далі. Якщо не можна, чекайте, коли не говорю. Я говорю, я чоловік практик. Я розумію, що деякі речі треба робити, щоб ми могли їх пощупати руками. От я наводжу вам ще раз приклад, для того, щоб ви вчилися. Є таке село у нас Червона Дубрава. Там громада зібралася, громадська організація також зібралася.
вони проєкти ці всі створили, вони одержали за це гроші, зробили дитячий садок, школу, спортзал, і хлопці з козацтва побудували цілу козацьку січ. Вони робили свої правильно, так для свого села, не для Єнакієва, да, не для всієї України, не для Запоріжстали. Правда, я ж вам за що кажу. Ми ж собі робили одна організація в своєму селі. Конкретними речами робити. І тоді буде. Тоді буде. Ви ж говорили, займатися конкретними речами і на вас. Правильно. Добре, гарно вам дякую, що прийшли. Не страждати, що все.